Дев із 7 загиблих гірників копальні імені Скочинського поховали напередодні в Донецьку. Нагадаю, аварія сталася 11 квітня. О 6 ранку на глибині 1300 метрів на копальні пролунав вибух. 7 гірників загинули, 9 постраждали, 4 з них у важкому стані в лікарні. Всього на момент аварії на шахті працювало 78 людей. За попередніми даними, на ділянці вели підготовчі роботи до видобутку вугілля. Водночас паралельно на сусідній лаві проводили вибухові роботи. Нікого із шахтарів не попередили про це. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею нехтування правилами техніки безпеки. На шахті працює державна комісія, а уряд у день трагедії постановив виділити сім'ям загиблих і постраждалих фінансову допомогу. Це наші друзі. Такі випадки, коли случаються в нашій житті, це як кусок себе ти втрачаєш. Це були дуже хороші люди, без яких нам буде дуже тяжко.